Росіяни розстріляли 7 українських полонених. Зеленський вперше озвучив втрати української армії, а також про те, чому наші військові відійшли з Ласточкиного. Поговоримо про це далі у випуску «Несеться». У неділю ввечері у телеграм-каналі Deep State з'явилося відео із розстрілом беззбройних українських військових, які в той момент здавалися в полон. Там йшлося про одночасну страту 9 захисників. Тоді як в офісі генпрокурора кажуть про 7 чоловіків. Давайте по черзі. Це сталося, ймовірно, 24 лютого. Принаймні, офіс генерального прокурора посилається на відеозапис розстрілу, який з'явився на одному із телеграм-каналів саме цього дня. А потім його вже почали шерити інші. Перше джерело правоохоронці не вказують. На відео з дрона зафіксовано, як російські військові під час штурму наших позицій між селами Іванівське та Хромове Донецької області спочатку чекають, поки з окопу на поверхню піднімуться українські військові, а потім автоматною чергою розстрілюють 6 полонених, які лежали на землі, та одного, який ще не встиг вийти на поверхню. В прокуратурі відкрили провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Досудове розслідування проводить СБУ в Донецькій та Луганській областях. Загалом в Україні зараз правоохоронці розслідують 19 кримінальних проваджень за фактами вбивства 45 українських військовополонених. В усіх цих випадках ворог порушує положення Женевської конвенції щодо поводження з військовополоненими. В офісі генпрокурора стверджують, це свідчить про підтримку таких дій найвищим командуванням російських збройних сил. Президент вперше озвучив втрати на війні. Заяву він зробив вчора під час прес-конференції. Зеленський сказав, що Україна у війні, яку розв'язала Росія, втратила 31 тисячу військових. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіян загинуло 180 тисяч, всього втрат загиблих і поранених у РФ до 500 в сумі. Зеленський не назвав, скільки наразі поранених українців, посилаючись на те, що Росія знатиме, скільки людей пішло з поля бою. Також він не сказав про те, скільки українських військовослужбовців у статусі безвісти зниклих. До цього часу Україна називала лише орієнтовні цифри або співвідношення українських втрат до російських. Конкретні цифри ми почули лише на початку повномасштабного вторгнення. 25 лютого Зеленський сказав про 137 загиблих військових. В середині квітня президент назвав цифру від 2,5 до 3 тисяч військових. Тому від того часу вперше ми почули від президента конкретну цифру. Втім, ми не розуміємо, як вона формувалась, що дуже важливо. Раніше військовий оглядач Денис Попович пояснював, що верифіковані дані про загиблих можуть бути менші реальних цифр. Верифіковані дані, вони завжди будуть меншими. Це означає, що людину знайшли, або рештки знайшли, довели, що це, значить, саме він, там, або документи були якісь з ними, значить, або там, може, жетон був, або щось інше, що може свідчити про те, що це конкретна людина, котра загинула. Тому верифіковані втрати, де, значить, видно, що там, ім'я, прізвище, коли був призваний, значить, де служив, вони завжди будуть меншими, ніж ті, що зараз нам даються в оперативному стані. Це дуже чутлива тема. Чи оголошувати втрати на війні? Ми, як завжди, не оцінюємо, але хочемо почути вашу думку про те, чи варто Україні робити публічними дані про загиблих. Напишіть. Сили оборони України відійшли з Ласточкиного на Авдіївському напрямку та організовують нову лінію оборони. Це необхідно, щоб не допустити подальшого просування російських військ, повідомив речник угруповування військ Таврія Дмитро Лиховій. Він сказав, що лінію оборони будуватимуть по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі. Ворог зміг закріпитися в населеному пункті Ласточкине, це невеличке село західніше від Авдіївки, він намагається вести штурмові дії далі в напрямку села Орлівка, але успіху він не має. Російські війська водночас збільшили кількість авіаударів
та штурмів, а ситуація на Авдіївському та Мар'їнському напрямках залишається дуже складною. Росіяни абсолютно не шкодують гарматного м'яса, при цьому вони зберігають, на жаль, перевагу в артилерії і авіації. І за минулу добу тільки на Авдіївському напрямку росіяни вчинили 25 штурмових дій. І що загалом відомо про Ласточкине? Село розташоване на захід від Авдіївки. За інформацією голови Очеретинської селищної адміністрації, на 18 лютого у селі залишалась одна родина – чоловік та жінка середніх років. Вони відмовились від евакуації. Росію можуть запросити стати учасницею другого глобального саміту миру. Про це заявив Єрмак вчора на форумі «Україна. Рік 2024». Коли цей саміт буде, поки невідомо, бо ще й перший не відбувся. Його вже готують. Раніше заступник Єрмака Ігор Жовква казав, що перший саміт на рівні лідерів держав може відбутися у лютому цього року у Швейцарії. Утім, як розуміємо, на календарі вже 26 число. Утім, вчора Єрмак на запитання нашої кореспондентки про дати проведення саміту відповів, що ніхто конкретних дат ніколи не називав. Адже в організації цього саміту є велика складність поєднати графіки усіх лідерів, щоб вони змогли зібратися в одному місці. А на зустріч планують запросити лідерів більш ніж 160 країн. Сфокусована Україна й на тому, щоб на першому саміті був присутній Китай, адже ця країна – великий гравець на міжнародній арені та, зокрема, виступає за ядерну безпеку у світі. Зеленський на прес-конференції трохи озвучив часові рамки. У нього є сподівання, що перший глобальний саміт миру відбудеться навесні 2024 року. Там мають розробити документ – план миру в Україні. Цей документ буде так само, як і в форматі зернової ініціативи. Ініціатива, цей документ буде представлений перемовниками в тому чи іншому форматі, поки що цього формату немає, буде представлений російській стороні. І ми будемо готові до другого саміту, до відповідних дипломатичних кроків щодо справедливого миру і закінчення війни. Тому про часові рамки другого саміту мова взагалі поки не йде. І туди Росія може потрапити лише в тому випадку, якщо її представники на той час виступатимуть за справедливий мир в Україні. А це означає, що країна-агресор має приймати план закінчення війни на умовах української формули миру. Нагадаю, український план включає 10 пунктів, зокрема, й припинення бойових дій на території України, виведення російських військ, звільнення усіх полонених та депортованих, а також відновлення територіальної цілісності України. І трохи про розвиток справи з прослуховуванням працівників редакції «Бігус.Інфо». Голова Служби безпеки України Василь Малюк сказав, що звертає особливу увагу на справу прослуховування журналістів-розслідувачів. Про це Малюк сказав Суспільному у коментарі вчора під час форуму «Україна. Рік 2024». Кореспондентка Суспільного запитала про реакцію G7, із представниками якої Малюк спілкувався на тему прослуховування журналістів. На що глава СБУ відповів. Наразі кримінальне провадження розслідується воно в ДБР, процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора. Моя позиція однозначна, це надпріоритет, я зараз на це звертаю додаткову увагу і постійно цим займаємося. Повірте, ми розкладемо все на молекули і все буде згідно чинного закону. Але лише суд може назвати когось злочинцем або незлочинцем і дати повну правову оцінку. Цю ж тему прокоментував і президент Зеленський. Він зазначив, що йому байдуже, хто міг бути замовником прослуховування команди, і в цьому повинне розібрати слідство. Також відомо, що в СБУ розформують відповідний відділ. І наостанок трохи новин за межами України, але які нас стосуються напряму. Лідери 20 європейських країн зібралися в Парижі. Президент Франції Макрон запросив їх до Єлисейського палацу на робочу зустріч. На ній мають обговорити, зокрема, нову допомогу Україні. До Парижу приїхав і польський президент Анджей Дуда. А символічно ця зустріч має на меті продемонструвати Путіну європейську рішучість в питаннях України. Ну і також нівелювати наратив про непереможність Росії на полі бою. Про рішення, прийняті в Парижі, розповім, як тільки про них дізнаємося. А що ж із пакетом допомоги від США, спитаєте ви? Особливих новин з Америки поки, на жаль, немає. Завтра, 27 лютого, президент Байден зустрінеться з лідерами Конгресу
включно із спікером Палати представників Майком Джонсоном, пише Bloomberg. Вони мають обговорити терміновість прийняття двопартійного законопроєкту з національної безпеки. Нагадаю, від цього залежить, чи отримає Україна допомогу, зокрема і військову, на 60 мільярдів доларів. Якщо такої допомоги у найближчі місяці ми не отримаємо, то Україна буде ослаблена на полі бою через брак зброї. Адже є військові засоби, як, наприклад, система протиповітряної оборони «Петріот», і вона коштує 1,5 мільярда доларів, розповів Зеленський на вчорашній прес-конференції. Але купити її без США просто неможливо. Можна посилити протиповітряну оборону України без Сполучених Штатів? Ні. Відповідних систем у світі немає. Те, що в світі є альтернативою в низькій кількості, дуже маленькій. Тож стежимо за подіями в американському політичному світі. Нові заяви та рішення розповім у наступних випусках «Несеться».